У Карпатах брак дров звучить, правда ж, як каламбур. Але ж цієї зими горяни і правда ризикують замерзнути. Адже деякі села там не газифіковані, і дрова купити люди просто не можуть, бо лісгоспи не продають. Селяни спершу чекали, а тепер вже вдаються до погроз. Мовляв, підуть самовільно рубати, тим паче ж ліс під боком. Чому чиновники не йдуть на зустріч? Навіщо провокують народний гнів? Світлана Маланюк розібралася у непростій ситуації. Оце все дрова, які залишились у нас. Цієї купи деревини на подвір'ї Тетяни вистачить лише на місяць. І то, якщо не буде сильних морозів. Тільки раз на вечір наклали, і там вже як-то головне, щоб з вечора було трошки тепленько. Там під ковдрою тоді ранком встали, розійшлися хто в садочок, хто до роботи. І так, ну, так і стараємося економити. У горах дрова на зиму запасають з ранньої весни. Закуповують у лісництвах по 510 гривень за кубометр. На весь сезон виходить до 3000 гривень. Та цьогоріч виписати в лісників деревину ніяк не вдається. Нам відмовили, комусь є, а для себе нема. Деревину ж вивозять, а по факту її немає. Місцеві панікують. Зима на носі, а топити нічим. Газу тут немає, навіть у Космачі, найбільшому селі в Україні. Тож деревина на вагу золота. Я готова заплатити за ту ціну, яку мені запропонують. Але я гроші не буду пхати у котел чи у піч. Мені треба дров. І так вже, я вже не знаю, скільки того часу продовжується і немає дров. Дров немає навіть на обігрів бюджетних установ, які теж опалюють твердим паливом. Садочки, лікарні та школи топлять тим, що вдається знайти в Космацькому лісництві. Є верба, вільха і хвойної породи. Букових дров наразі в нас немає, то виходимо з положення того, що, ну, що є в нас на рубках. М'яка порода, ви розумієте, вона не тримає температуру і немає того, не накалюється той котел. І, звісно, буде проблема, коли буде температура низька. Проблема з дровами не лише у Космацькій громаді. Схожа ситуація у високогірних селах, які досі не газифіковані. А таких лише у Косівському районі з десяток. Оця заява – це тільки по одному лісництву. По Яблунівську. Це саме менше лісництво. Це люди приходять, які виявили бажання виписати у нас дрова. Лісгоспи нині завалені заявами від людей, але їм дають відмови, бо рубати цього року не дозволяють. Проблема полягає в тому, що ми не маємо дозволів від Міністерства екології. 17 березня ми направили матеріали на погодження, до цього часу вони не погоджені. Просто всі роки давали дозволи, а цей рік не дають. До цього часу нема дозволу. Ми не можемо йти незаконно рубати, починати якусь рубку, не маючи дозволу. Голова громади б'є на сполох. Каже, селяни спершу сварилися, а тепер уже погрожують. Аби обігріти оселі, готові вже йти на злочин і рубати ліс самовільно. Жити в горах і бути без дров – це є прецедент. По-місцевому просто кажуть, якщо не буде законно, не дозволяють, ми не будемо мерзнути. Ми просто підемо бригадами і забезпечимо свої сім'ї дровами, опалюваними сім'ями, якщо нам законно не можуть видати ті дрова. У лісгоспі вже готуються до найгіршого. Вони будуть йти рубати, і їх ніхто не зупинить. Як ви собі уявляєте, коли приходить 40-50 людей на заготівлю дров, просто підуть у ліс, що ми маємо з ними робити? Битися, стрілятися? Які ми маємо дії, чи ми, ну, як ми можемо вплинути на цю ситуацію? Незаконна вирубка вже почалася, хоч поки й не масова. Лісники показують сліди надзвичайним новинам. Пошкоджені чи хворі дерева селяни не зрізають. Беруть переважно здорові стовбури, а частину ще й продають як ділову деревину. Вони зрубали абсолютно здорове дерево, абсолютно, бачите, воно, що воно стоїть, абсолютно здорове дерево. Вони просто знищили цей екземпляр. І отакими оголошеннями вчора це застали, ніхто його не приходив ні брати. Для чого це було зроблено? Ну, ви бачите це місце, це просто люди вже звідчу йдуть в ліс незаконно рубати. Хоча в цьому регіоні, в нас, я як вам говорив, років 10 не було незаконної рубки. На цьому місці хтось зрізав здоровий бук, якому було приблизно 120 років. Збитки тільки в цьому випадку 12 тисяч гривень. Але ж знищення природи не виміряєш тільки грошима. При падінні оце дерево зламало два дерева граба і пошкодило бука молодого, який, ну, здоровий, який, ну, в хорошому стані.
Зрубане дерево конфіскують, а порушникові світить великий штраф. От тільки платити нічим, розповідає його родич. Він прийшов до лісу просити, аби брата не карали. Я прийшов подивитися, де брат на котрі місці впилив. Навіщо? Ну як навіщо? І вибачайте, що брат не годен прийти. Він би прийшов, вибачився перед вами. Ну, але така проблема, що я кажу, і жінка слаба в нього. Богдан каже, брат пішов на злочин, бо хотів обігріти хату. Адже в будинку холоднеча, і його дружина почала хворіти. Але жодного вирішення проблеми не видно. Всі 16 лісгоспів на Івано-Франківщині нині в шаленому дефіциті. Лісники просять допомоги в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Нас попросили дати додаткові матеріали, які дає ліспроект. Ми їх подали. Я відвіз навскидку 40 кілограмів документів, які підготувала львівська експедиція. Але в міністерстві кажуть, дозволи на заготівлю є. От тільки лісники хочуть рубати на заповідних територіях, а цього ніхто їм не дасть. Проблематика виникла не зараз, не в цьому році. Там, якщо я не помиляюся, 2019 чи 2018 рік Національний природний парк був звернувся до колишньої інспекції, що була незаконна рубка на території Національного природного парку дерев. Були нараховані мільйонні збитки, нанесені державі цією незаконною рубкою. Там відкриті кримінальні провадження і рішення судів. Тому міністерство, як центральний орган виконавчої влади, який формує політику колишню, проти того, щоб на територіях парків проводилися рубки. Тому після того, як Кутське лісове господарство виправить помилки, на які ми вказали, ми оперативно відпрацюємо і затвердимо всім посідання. Все залежить від лісового господарства. А от прості громадяни і далі почуваються заручниками ситуації на початку опалювального сезону. Їм залишається сподіватися, що чиновники швидко розберуться, хто крайній.